Вихованці тренера Бориса Карімова посилено готуються до усіх змагань. Хлопці дуже відповідально підходять до тренувань, не пропускаючи їх навіть під час свят та канікул. Напевно, саме тому на турнірах різного рівня вони – основні претенденти на призові місця. От і на чемпіонаті України серед школярів три наших боксери виявили велику жагу до перемоги та вибороли золото, срібло та бронзу. Цей чемпіонат проводився в рамках комплектование сборной Украины для участия в чемпионате Европы, который пройдет в июле месяце в России. Іван Чубревичев на рингу почував себе достатньо впевнено. Це допомогло йому успішно провести бої та не залишити жодних шансів своїм супротивникам. Провел три боя, одержал три победы и два боя с них выиграл явным преимуществом. И один бой в финале был посложнее противник, я по очкам его выиграл. Влад Карпачов також був серйозно налаштований на перемогу, але, як зазначив хлопець, йому трохи не вистачило витривалості. І як результат у його активі срібло. Я б сіряв весової категорії 52 кілограми, зайняв друге місце, ну, мав би перше, звісно, але не вийшло. Євген Воронов вперше брав участь у чемпіонаті України. І треба зазначити, для юнака дебют видався доволі успішним. Зайняв третє місце. Перший бой дався мені легко, я виграв. Противник был из Херсонской области. Второй бой я проиграл. Но противник был с Крыма. Он был нормальный. Спортсмени продемонстрували велике прагнення до перемоги та готовність захищати честь збірної України на чемпіонаті Європи. І для цього вони завжди докладають максимум зусиль.